Салют, піпл, з вами Human. Так, знову ми без світла, але це для нас не проблема, тому цей ковточок смачної та корисної інформації, як завжди, для вас. Так, це воно. І сьогодні, друзі, я вам пропоную поговорити про українізацію Xbox, а також що ще нам пропонують Microsoft для користувачів, про нещодавні покупки Riot Games та як розробники вшановують пам'ять загиблих геймерів. Трошечки про Steam та Discord, а ще про те, як НАСА планують воювати з прибульцями. Ну і, звичайно, декілька цікавинок, плюс для вас. Тож го дивитися, я створив. І вже ми з вами потроху, але все ж таки наближаємося до того, що світ починає нас чути. Нещодавно промайнула новина, що Xbox нарешті додав українську мову в свої консолі. То що ж воно таке? Давайте розбиратись. Почнемо з того, що ще в травні міністр цифрової трансформації України, він же Михайло Федоров, сказав, що вони працюють над додаванням в Xbox української локалізації та відокремлення України від регіону Ерефії. І от нещодавно на консолях вже з'явилася можливість перемкнути мову інтерфейсу на українську. Однак поки що лише в тестовому варіанті прошивки Xbox Insiders. Тож, що воно таке? Це програма для тестування, де Microsoft може шукати помилки в прошивці ігрової приставки. А оскільки це тестовий варіант, то інколи трапляються помилки перекладу або неперекладений англійський текст. Проте це вже досить великий крок до повної локалізації. А це, безперечно, заслуговує на велике дякую для компанії. Ну і оскільки ми з вами почали з майків, то, друзі, у мене є ще для вас дещо цікавеньке. Тож, деталі планів Microsoft з'явилися в документі до управління з питань конкуренції та ринків Великобританії, яке розслідує запропоноване комп'ютерним гігантом придбання Activision Blizzard за 68,7 мільярдів доларів. І саме тут з'явилася інформація, що технологічний гігант планує кинути виклик Apple та Google і створити магазин ігор нового покоління, який працює на різних пристроях, включаючи мобільні. А от щоб досягти цього, Microsoft стверджує, що їй потрібен Activision Blizzard, а саме через, цитує, добре відомий і популярний контент. І як пише видання The Verge, корпорація Apple навряд чи витримає таку пряму конкуренцію з боку Microsoft, особливо враховуючи, що вона запускає власну службу підтримки на ігри Apple Arcade з App Store. Проте є думка, що Microsoft буде важко створити успішного конкурента Google Play та App Store, тому, можливо, вони будуть вимушені залучити сторонніх розробників. Ну що, а ви як думаєте? Нам потрібен ще один магазин з іграми? Пишіть в коментарях. Ще під час PlayStation Showcase 2021, тобто ще минулого року, вже анонсували гру Wolverine. Розробляється вона Insomniac Games, тобто тієї ж компанії, яка відповідає за останні ігри про Людини-павука та знаходиться безпосередньо у всесвіті Marvel. Тож під час перегляду поданих до регуляторного органу документів у зв'язку з купівлею Activision Blizzard з'явилася інформація про випуск гри про Росомаху. Ну і самі ж майки, щоб підтвердити перевіряючим органам, що це не спроба монополізувати ринок, висвітила кілька великих випусків Sony, запланованих на 2023 рік. А у списку назв довгоочікувана Marvel Spider-Man 2, Final Fantasy 16, Forspoken, а також Росомаха. Хоча, зважайте на те, що для загалу студія нічого не підтвердила. А оскільки друга гра про Людину-павука вже затверджена на 2023 рік, то, ну, думайте, гадайте, якась одна з ігор не вийде в свій строк. Тож, які ваші ставки, панове? Ну а поки ми з вами, друзі, чекаємо на павука чи Росомаху, залітайте на наш стрімерський канал Human Вас кепські стріми в Ютубі. Тут ми проходимо ігри українською та від українських розробників, тестуємо український сервер WoW, граємо у VR тощо. Тож залітайте, у нас весело. Так, хоча і повільно, але зрештою компанії покидають болота. Нещодавно стало відомо, що криптовалютна біржа CryptoPay, підкоряючись санкціям Європейського Союзу, мало припинити роботу в РФ до 21 жовтня. А майже одразу після цієї новини росіянці зробили свій улюблений хід конем і внесли цю криптовалютну біржу в так званий чорний список. Ну, всі ж ми знаємо улюблену забавку деяких росіян. Зробити вигляд, що вони вже відмовились від чого ще до того, як почались санкції. Але найсмішніше на всіх цих псевдоресурсах – це контекстна реклама. Скажу чесно, я дуже довго посміхався. Злі українці розводять на бабло маленьких людей. Мабуть, там ще в обідню перерву біозброю готують, чи ядерку на півставки. Ну і по традиції, як завжди, чиновники РФ блокують то YouTube, то Metacritic, то знову ж типу YouTube. Нічого нового. На цей раз дехто Олексій Пушков звернувся до Роскомнадзору з пропозицією заблокувати YouTube на території Росії. І мені вже, чесно кажучи, набридло навіть рахувати, вкотре це сталося. Тож щодо блокування, ну, як блокування? От вони кажуть таким чином,
последнее предупреждение та временная блокировка. Мотивація там стандартна, типу YouTube впливає на розум користувачів, але ж ми знаємо, що на промиті мізки росіянців неможливо вплинути, бо желе не піддається впливу, можна тільки з'їсти. Ну і хто там останній з компаній буде йти з Росії, хай світло вимкне. Ну, а я пропоную вам все ж таки перейти до чогось більш цікавого і залишити наших невдалих сусідів у своєму невдалому світі. На офіційному сайті Riot Games з'явилась новина від 17 жовтня про те, що компанія купує підрозділ австралійської студії Wargaming Sydney. І для нотатки, Wargaming Sydney, вона є однією з найбільших компаній в Австралії. Ну, студії розробників. Тобто вона працювала і над World of Tanks, і над World of Warships, і над багатьма другими проектами для ПК. Ну і для консолей теж. В оголошенні зазначається, що студія була перейменована на Riot Sydney і стала глобальним центром розвитку з досвідом створення інструментів і серверів для розробки ігор нового покоління, також провідних світових ігор і деяких науково-дослідницьких проєктів. І плюс прототипів для нових функцій ігор, доповнень і консолей. Говорячи ж за придбання, то Марк Меріл, співзасновник і президент ігор Riot, він сказав, цитую: "Ми дуже раді залучити цих талановитих розробників та команди до Riot. Розробники, які мали можливість працювати з членами сіднейської команди, впевнені не лише в техніці, яку вони створювали протягом багатьох років, але що важливіше, в людях, які створили її". Наразі ж є інформація, що Riot Sydney працюватиме над League of Legends, Valorant та інтегруватиметься з технічними командами Riot. Ну а чи зміниться наш улюблений Valorant та LoL після такої зміни текучки розробників, ми вже з вами побачимо невдовзі. Але не відходячи далеченько від Riot Games, я ще вам дещо скажу. Компанія вшанувала пам'ять фаната, додавши зброю з його ім'ям саме у гру. Зазначається, що на початку цього року юний Корбін подавав заявку на співпрацю з Riot над дизайном скіна для зброї Valorant, саме через фонд Make a Wish. Але, на жаль, через кілька днів після подачі заявки хлопець помер від раку. Проте його родина опублікувала в соціальних мережах останнє бажання Корбіна, і це привернуло увагу шанувальників та розробників Riot. Дизайнери Valorant зв'язалися зі старшим братом Корбіна, поспілкувалися, а він, в свою чергу, поділився деякими ідеями, які були у його брата. Розробники сказали, що дизайн зброї Світло Корбіна було натхнено його любов'ю до зірок і космосу, і містить координати зірки, яку фонд Make a Wish назвав в його честь. Каталіна Фаєрман, асоційований художник з інтеграції Riot Games, працювала якраз таки над цією зброєю. Тож вона каже, що Світло Корбіна має глибоке особисте значення, тому що вони розробили його особисто для гравця, який помер, так і не поборовши рак. І саме тому вони вирішили таким чином вшанувати пам'ять хлопця. І, до речі, друзі, якщо серед моїх підписників є ті, хто грає в цю гру Valorant, я думаю, що такі є, то ви теж маєте змогу вшанувати цього хлопця. Адже Світло Корбіна буде безкоштовним для всіх гравців. Я маю на увазі бойовий пропуск Valorant, а саме епізод 5 і Дія 3. Нещодавно в магазині Steam з'явився оновлений інструмент для розробників ігор. Він дозволить розробникам швидко встановлювати регіональні ціни у всіх доступних регіонах, навіть якщо ті не знають регіональних цін. Проте, як зазначає сам Steam, це лише рекомендації, і розробник має самостійно визначити регіональні ціни. Таким чином можна порахувати, що раніше гра, яка коштувала 13 баксів, тобто в перерахунку це десь 209 гривень, тепер коштує 285. Гра за 19,99, тобто 279 гривень, тепер вже коштує 415. Ну а гра за 59,99 баксів, яка була 699, тепер вже 1125. Але, друзі, ви ще й враховуєте, що це перерахунок долара до гривні. Тобто, як не крути, а ціни ростуть, не через Steam, а через йобану русні. І, знову ж таки, не відходячи далеченько від Steam, то треба все ж таки згадати, що він побив свій власний рекорд по онлайну користувачів в одному моменті. Тож, за даними SteamDB, 23 жовтня одночасно більше ніж 30 мільйонів користувачів грали на платформі. А це оновлює попередній рекорд Steam, де було менш ніж 30 мільйонів одночасних користувачів. Так, і питаннячко, у що ж там грають ці мільйони людей у Steam? Найпопулярнішою грою під час цього піку була, як не дивно, Counter-Strike Global Offensive, яку в той день зіграло понад 1 мільйон гравців. Наступне ж за популярністю стала Dota 2 з понад 750 тисяч гравців і PUBG Battlegrounds із понад 440 тисяч гравців. Ну а замикають п'ятірку лідерів Apex Legends і Lost Ark. Звичайно, не можна сказати, що прямо всі 30 мільйонів користувачів в цей момент грали в ігри. Хтось міг просто переглядати магазини, хтось спілкуватися в спільноті, і також шаритись по стіму. Але все ж таки, рекорд є рекорд. Ну а якщо вам немає, друзі, з ким потеревенити про ігри, пограти разом в войс-чатах чи ще де-інде,
запрошую вас в наш Discord-сервер Human Vast. У нас там затишно, все дуже атмосферно, тож, якщо вам цікаво, активні посилання в описі під відео. І оскільки ми з вами говоримо про Discord, то з'явилась ще новина. Ну, більш це чутки, що Discord з'явиться на PlayStation 5. Датамайнер з нікнеймом Adways опублікував в своєму твіттері докази того, що інтеграція голосового чату з'явиться на PlayStation 5 найближчим часом. Проте інформація, здається, стосується лише користувачів консолей наступного покоління, адже про PS4 немає нічого, крім вже доступної опції для показу ігрової активності. Ну що ж, інтеграція голосу для останнього покоління Sony була лише питанням часу. Ще в травні минулого року видавець зробив міноритарні інвестиції в Discord, а президент Sony Джим Райан, він сказав, що його метою було зблизити досвід Discord і PlayStation на консолях і мобільних пристроях, щоб друзі могли проводити разом час спілкуючись та граючи. Тож, друзі, ну це лише справа часу, коли ми зможемо з вами теревенити і в консолях ігор. Ми з вами нещодавно говорили, що франшизи про невимовну лють та виривання хребтів отримала 30 років. Ну, тобто їй виповнилось 30 років. А тут ще й промайнула новина, що анонсують нову гру по Mortal Kombat. Тож, друзі, підготуйте свої великі пальці, адже Warner Bros. Анонсувала нову гру на мобілках. Так, розробники кажуть, що ця гра розроблена NetherRealm Studios і відома як Mortal Kombat Onslaught, а реліз запланований на 2023 рік. Тож, за словами креативного директора Еда Буна з Mortal Kombat Onslaught, розробники переосмислили Mortal Kombat у стратегічну командну колекційну рольову гру зі швидкими груповими боями ближнього бою, якими можуть насолоджуватися як нові, так і давнішні шанувальники. Проте іншої інформації наразі немає. Тобто тепер не буде класичного хрести, квадрат, стрибок, а буде теп, скоріш так. Чи варте воно того? Хто знає, бо все одно я бачу тенденцію таку, що все більше і більше популярних і менш популярних ігор, вони мігрують у індустрію саме на смартфони. Ну і поясню тут одне – бабло. За останні роки мобільний ринок загалом приносить більше прибутку, ніж ігри на ПК. Ну тому що донати і все таке. Ну, це я думаю, що саме це і є основною причиною. Я можу помилятися. Ну, а ви можете написати свою думку в коментарях, що ви думаєте взагалі про Mortal Kombat, чи будете грати, чи хоча б протести на мобілках. А 5 найкрутіших, чи можливо більше коментарів, як завжди, ми закинемо в наступному сюжеті під кінець. Тож пишіть ваші думки про Mortal Kombat або взагалі про донатні ігри, про мобільні ігри. Коли минулого разу я вам казав про гру Starfield і казав, що сподіваюся, що це буде не Skyrim, ну я не мав на увазі, що ми повинні очікувати Fallout 4. Але так, тепер гра про мутантів після ядерного випуску оновиться і мігрує також на консолі. Ну і на ПК також оновиться. Цю новину опублікували в блозі Bethesda в період святкування 25-річчя серії. Саме ж оновлення гри 2015 року включатиме функції режиму продуктивності для високої частоти кадрів, функції якості для ігрового процесу з роздільною здатністю 4К, виправлення помилок і навіть бонусний вміст Creation Club. Точної дати релізу наразі немає, але зазначається, що він запланований на 2023 рік та буде безплатним для тих, у кого є оригінальна гра. Крім інформації про 4-й Fallout, є також інформація про сумнозвісний Fallout 76. Розробники кажуть, що в грі з'явиться новий вміст, тимчасові івенти, які присвячені як до Геловіну, так і до 25-річної серії, а також різноманітні косметичні предмети. Тож, якщо цікавитесь, то почитайте в офіційному блозі. Ну і скажу так, що я не здивуюся, якщо оновлений Fallout почнуть продавати так само, як Skyrim. Там один раз в 2 роки. І тому цікаво, чи дочекаємося ми з вами взагалі нового Starfield. Проте в цей момент ширяться ще цікавенькі чутки про лід геймдизайнера Disco Elysium. Це в нас Роберт Курвіц. А він подав до суду на розробників за Раніше у виданнях публікувалися статті про те, що кілька ключових членів команди розробників підтвердили, що вони більше не працюють у студії. А це, зокрема, автор ідеї, старший геймдизайнер і сценарист Роберт Курвіц, плюс сценарист Гелен Гінпере, арт-директор Олександр Ростов і редактор Мартін Луїга. Чи покинув студію ще хтось, невідомо. Причиною ж звільнення було зазначено, що компанія більше не представляє того культурного етносу, на якому була заснована. Член-засновник культурної асоціації ЗАУМ Мартін Луїга сказав: люди та ідеї мають бути вічними, організації цілком можуть бути тимчасовими. Проте пізніше Луїга стверджував, що деякі члени команди були звільнені через неправдиві припущення. Припущення
з приводу чого він не уточнив. Як повідомляє видання Tech News Space, Куриць подав позов до естонського суду проти Заум від імені власника компанії Telomere OU. І хоча ми дослідили твіттер Лоїги, а також залишені ним посилання, проте сам сайт про позови та судові засідання не дав нам ніякої інформації. Тож доведеться нам тепер чекати інформацію від великих видань або від самих розробників. Ну, можливо, Куриць захоче оскаржити права на інтелектуальну власність Disco Elysium, якими все ще володіє Заум. Дізнаємося ми все це наприкінці листопада. А тим часом, друзі, я хочу щиро подякувати нашим спонсорам на спонсорство YouTube і Patreon. Дякую, що ви нас підпитуєте, дякую, що даєте можливість нашій команді працювати, якось навіть розвиватися. Все це тільки завдяки вам. Щиро за це ми вам вдячні. І ті, хто можуть також нас підтримати, можете підписуватись на Patreon або спонсорство YouTube. Краще на Patreon, бо там менша комісія. Навіть $1 на місяць більш ніж достатньо. Ваша підтримка – це сила. Дякую. Так, а тепер скажіть мені, хто пам'ятає гру XCOM? Де ми мали розробити стратегію, як в реальному часі відбивати атаки інопланетян. А тут з'явилася інформація про те, що НАСА настільки серйозно відноситься до загрози з космосу, що почала створювати, тобто формувати власний загін XCOM. Тож лише через місяць після знищення астероїда, я думаю, ви бачили це відео, НАСА оголосили, що сформовано елітну команду для вбивства будь-яких інопланетян, які посміють ступити ногою або щупальцем на нашу планету. Важливо сказати, що є думки, що в той момент НАСА емітувало тим астероїдом, скоріш так зване вторгнення з космосу, ніж просто космічне сміття. Я, чесно кажучи, про це не знав, але проте видання PC Gamer наголошує на цій інформації. Саме на цій версії. Отже, НАСА відібрала 16 осіб для участі у своїй незалежній дослідницькій групі непізнаних повітряних явищ UAP. Та протягом 9 місяців незалежна дослідницька група закладе основу для майбутніх досліджень природи UAP для НАСА та інших організацій. І якщо подивитися на їх імена, то реально є відчуття, що це імена команди. Тобто справді команда з гри. Бо все це якось дуже рандомне. Сама ж команда має визначити дані, зібрані цивільними державними установами, комерційні дані та дані з інших джерел, які потенційно можуть бути проаналізовані, щоб пролити світло на UAP. Тобто вивчати, мабуть, будуть всі заяви уфологів, які кожного голуба вважають потенційною загрозою. Ні, я нічого не кажу проти голубів. Я дивився фільм «Птахи» Хічкока. Просто думки вголос. Так от, їх звіт про їхні висновки, я про нас, не про голубів, після вивчення буде оприлюднений громадськості всередині 23-го року. Проте не зрозуміло, що станеться після завершення збору даних та оприлюднення звіту. І цікаво, якщо інопланетяни, вони приземляться на Росії, вони їх знищать чи підкорять? Росіян. Деякі. Бо про об'єднання з нижчим розумом тут мови йти не може. Окей. На сьогодні, друзі, у мене для вас все. Дякую, що були до кінця. Сподіваюсь, лайк заслужив. З вами, як завжди, був Human. І, як завжди, кайфової вам гри. Навіть без світла. Що поробиш? Так і працюємо.